А Британія оголосила про успішні випробування лазерної зброї із системою спрямованої енергії під назвою Dragonfire. Випробування провели на полігоні в Шотландії, втім, дальність роботи системи наразі засекречена. Відомо, що Dragonfire використовує прямий лазерний промінь і може уражати видимі цілі зі швидкістю світла. Точність системи вражає, вона здатна цілити в предмет розміром з монету, віддаленою на кілька кілометрів. Лазер руйнує конструкцію цілі, прорізуючи її, і британські військові заявляють, що стрільба з цієї лазерної зброї є в десятки разів дешевшою, ніж використання високоточних боєприпасів, і вартість одного пострілу лазера не перевищує 10 фунтів, це приблизно 476 гривень.